яка зараз починається, щоб ви розуміли, от ми не просто так сперечалися, це пила, вона називається. І просто сьогодні ми будемо говорити на тему кохання за розрахунком. Нам спеціально, ми зараз подивимося віддяшки, так би мовити, питання, так, які нам поставили наші прихильники, глядачі. І спробуємо на них конкретно, коректно, нормально відповісти, щоб вони задовольнились. Давай. Давайте послухаємо перше зараз питання. Зараз себе відчую Олегом Царьовим. Брак по расчету – это морально или аморально? Брак за розрахунком? Морально чи аморально? Дивлячись, який розрахунок, я хочу сказати. Розрахунок чого? Я вам скажу так. Можливо, людині потрібні гроші, щоб витягнути когось з якоїсь хвороби. Справа не в тому, Валера. От багато людей стверджують, що в принципі, от найкращий шлюб – це шлюб друзів, це шлюб за розрахунком. Тому що, знаєш, коли люди сходяться на якісь пристрасті, пристрасть, воно буяє, все там, цей секс 10 разів на день, а потім, коли це все згасає, і відчуття ні на чому не тримається. Причому розрахунок буває різний, не тільки в грошах. Люди хочуть мати вірного друга, знайти мати дітей, побудувати родину, А їм обов'язково при цьому якісь... Давайте конкретно. Класичний брак за розрахунком. Це не, розумієш, не обов'язково розрахунок це в грошах. Розрахунок це іноді... Якщо це морально, я вважаю, що це морально. Чому? Тому що, якщо це за взаємною згодою, якщо хлопець і дівчина, вони погоджуються в цьому жити, так, взаємно це розділяти, поділяти ці умови, чому це не аморально? Чому це аморально? Якщо це нормально. Я тобі кажу, найміцніший шлюб – це шлюб друзів. І найщасливіші діти саме в такому шлюбі, коли нема потім, знаєш, коли пристрасті вщухли, і люди раптом починають сваритися, з'ясовувати відносини, з'являються кохання. Ліна, мається на увазі класичний шлюб по розрахунку. Класичний, не друзі, не ніяких запропонованих. Класичний шлюб за розрахунком, коли вона його розводить, чи він її розводить, це аморально. Це аморально, я згодна. Тобто класичний, аморально, коли, аморально, коли одна дівчина не погоджує. Я розумію. Вася Пупкін заробляє, наприклад, 1000 чи 2000 доларів в місяць. Так. Лізочка, вона на нього купується. І говоримо, давай, скільки можна, ми вже тиждень стоїмо знайомі, пропонуємо руку і серце. А якщо Лізочка виходить за Якова Моїсеєвича, якому 63 роки, який вже не знає, коли свою чучуньку прилаштувати, і він собі знаходить молоденьку Лізочку, і він приймає ті умови, він розуміє, що він його утримує. В принципі, він усвідомлює, що ніяких там шалених почуттів немає, але вони живуть, і їй добре, і йому добре. І Лізочку це влаштовує. І Лізочку це влаштовує. І Лізочка вищого освіту отримує, і Лізочка на роботу влаштувалася, і вона Якову Моїсеєвичу 63 роки дитинку зробила, він батьком став. Але це проходить з часом, і кохання з'являється, розумієте, в чому питання? Нема в тебе аргументів. Можна, наприклад, вийти заміж, шлюб за розрахунком, без кохання, але з часом закохатися в людину. Там певний період проходить, дуже просто. Де ти таке бачила? Дуже просто, в мене є знайомі, які так живуть, вже 6 років в такому шлюбі, за розрахунком. 6 років. Ага, вони не кохали один одного, але з часом закохались. Хто був за розрахунком? Хто? Дівчина за розрахунком? Він був. Був за розрахунком. Вона була набагато доросліша і набагато статніша. Давайте зафіналимось. Мені здається, що ваші аргументи вичерпані. Один бачите. Дякую, пане суддя. Давайте далі послухаємо питання. Брак по расчету. Мужское или женское дело? Брак за розрахунком – це жіноче питання. Жіноче питання, звичайно. Переважно, ні. Класично це все-таки жіноче. А на даний момент… На даний момент з'являється все більше і більше випадків, коли чоловік… Але це гидота. Дай договорю. Гидота. Гидота зараз у тебе в роті буде. Я вибач, що я лякаюся, бо глядачі зараз будуть сварити мене, що я тобі не даю сказати. Класичне – це дійсно Юля права. Класичне – це коли жінка за розрахунком виходить за чоловіка. Так. Але скільки зараз випадків, що чоловіки багатих тітонів знаходять? Я знаю випадок, але це найстрашніше. Знаєте, є таке от нехороше слово на літеру «Б», коли називають часто жінкою на літеру «Б». Чого? Ну, буває таке, так? Там теж достатньо. А коли чоловік, от на це слово, коли чоловік «Б», то це найстрашніше, нічого не буває. Тому що, ну, от це, мені здається, це найогидніше, що тільки може бути. Тому це тільки, якщо жінка вже виходить забагато, то її можна зрозуміти. Тому що жінка створена для насолоди, для задоволення, для виховання дітей, для тримання сімейного
так би мовити, очага, чоловік створений для того, щоб вкалувати з ярмом, заробляти гроші. Коли ось така ситуація складається, що дівчина, добре, їй подобається статний чоловік, вона там готова все для нього зробити, а коли хлопець, чоловік бачить молоденьку дівчину, красуню, струнку. Так. І що, ви не хочете вкласти її там пелюстками ноги, обкласти трояндами? Ні, ми зараз говоримо про розрахунок. Так, про розрахунок. Я ж про розрахунок. Це розрахунок, коли от хлопець бачить дівчину кохану, і він готовий там зробити все можливе. Та стоп, якщо вона кохана, то який тут розрахунок? Ліна, що ти маєш? Не кохана, я маю на увазі, що вона подобається йому. Ліна, не мали дурниць. Зовні вона подобається йому. Ліна, ти дурню кажеш. Ну, це твоя думка. Моя думка, звичайно, і твоя. А твоя думка жартівлива. Твоя думка особиста. На цей рахунок хочу вам от що сказати. Якщо чоловіки використовують свою красу тільки для того, щоб заробляти нею досить примітивний приклад, мені здається, що це все-таки аморально, якщо говорити про перше питання. І знову ж таки, дивлячись на сучасну статистику, все-таки чоловіки користуються цим. І це досить принизливо для них, як для чоловіків. Але рідше жінки в основному хитрі, солодким місцем приманюють чоловіка. Та давай подивимось на сучасний шоу-бізнес. Шоу-бізнес – це піар, переважно. За останніми даними, соціологічними даними. Але чоловіки не гребують і використовують цей метод. Чоловіки більше Як це так, пані суддя? Це нечесно. Це наступне питання. Більше вони альфонси. Суддя жінка. Давайте подивимось наступне питання. Суддя жінка, яка, до речі, в шлюбі за більш дорослим чоловіком і за розрахунком вийшла. За старим дідом. Питання, давайте подивимось. Як довго може жити брак по расчету? Ой, брак, шлюб за розрахунком. Добре. Мені здається, тут немає якоїсь такої визначеної відповіді. Там він може як 2 тижні, так? Лін. Так і, наприклад, 6 років це шлюб. Ліна так кумедно виглядає, слухай, 24 роки, вона починає говорити про те, як може жити шлюб. А що тут такого? Ліна, ти була в шлюбі за розрахунком? Ні, не була. У тебе були відносини за розрахунком? Ти коли-небудь розводив, просто на дискотеці хлопака на 2 коктейлі? ніколи. Так що ти розказуєш тоді? Ти цього нічого не розумієш. Не на Юлі. Юля бачиш, опустила очі. Скільки по часу він може цей шлюб бути? Тому що немає такої конкретної відповіді. А я вважаю, він може бути дуже довгий. І шлюб по розрахунку може жити довше, ніж звичайний. Тому що звичайний любов триває 3 роки, а потім зникає. І потім це все падає, якщо не виконується. Не триває, кохання не може. Триває, подивіться Бекбедера. Кохання може рік тривати, а потім це вже просто впевненість людині, і це вже довіра. Віра виникає, все. Тобто ти піклуєшся. А потім з'являється коханка і закінчується ця людина. Слухайте, давайте не змішувати. Є почуття конкретно і є певний розрахунок. Тебе не було кохання нормально, якщо у тебе кохання рік тривало. Слухай, це не кохання, це підробка, розумієш? Мені шкода тебе. Спочатку знайомство, симпанія, пристрасть, кохання, а потім вже певна істина. Ліна, ти досить свій розповідаєш, чи можливо якісь теоретичні знаття. Аргументи, приклад. Приклад довгого шлюбу за розрахунком. Не може бути. Довго він тривати не може бути, тому що наступна пасія, яка можливо, буде набагато конкретніше. Подивіться Камалію і Захура. Чекай. Тобто, що Камалія? І що? До чого тут скільки Камалія? Скільки вони вже в шлюбі? Камалія і Захур. Ну. Ти думаєш, там щире кохання? Ні. Слухай, ми щойно говорили про те, що не потрібно брати приклади із шоу-бізнесу. Якщо, вибачте, мама Камалії вирішила продати вигідно свою дочку, то це абсолютно її може, право. Тихо. Але я вона скажу. Могла погоджуватися, а могла не погоджуватися. Шлюб за розрахунком буде тривати стільки, поки той... Кому це буде, ні, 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 буде вигідно? Ні, не перебивай. Поки той, на кого розраховували, не... Лапті не склеїть. Ну, або лапті аргумент, не... пане судді. Аргумент, да? Дійсно той, такий. Не склеїть, з розрахунок на що? На те, що складе вже ці і буде заповіт. От на що розрахунок головний. А що ти почекати? А що ще лапки складе? Молодець, давай 5. Що означає лапки складе? Лапки складе, що заповіт, Славік сказав. Отримує людина те, що хотіла, на що розраховувати. Давайте, заявляйте наступне питання. Можна ли со временем влюбиться в браки по расчету? А, можна ли со временем влюбиться в браки по расчету? А, це жіночка, ти бачив, якого віку питання. Причому, Ляня, вона так соромливо. Вона соромливо очки опустила. Можна, так. Можна, закохання, це правда. І вона так питає, їй так незручно. Мабуть, сама закохана. Вона жде, коли закохається, я не можу. От та ситуація, яку я розповідала про знайомих своїх, що вони дійсно, вони зараз живуть 6 років разом в шлюбі, і вони спочатку, вона його не сприймала. Тобто він робив якісь там знаки, вона не сприймала, але потім тоді, коли вона завагініла, так би мовити, зрозуміла, що залетіла, тому що не дотрималась певних правил. На 6-му році?
Залетіла, що, так? Що, ні, не на шостому році. Вона залетіла. Як Яна Пугачова від Галкіна? Він їй пропонував одружитися, вона сказала, що ні, я тебе не кохаю, чому я це маю робити. Але згодом вона змінила свою точку зору, тому що якби дитина має рости в сім'ї. Я тобі скажу так, може виникнути почуття, але ці почуття – це не пристрасть, це не кохання. Це може бути якісь дружні почуття, ці люди стають рідними. Це може бути любов, але не закоханість. Любов може бути, знаєш, може бути… До мене? Що, ні, що таке любов? Давайте розберемося. Давайте, зараз я поясню. Дивіться, давайте. Любов – це… Дивіться, не показуйте. Поєднання, близькість двох розумів визиває, викликає повагу. Близькість сердець визиває, викликає дружбу. Близькість паховому рівні викликає закоханість, пристрасть. А близькість, але тільки близькість. Ні, я сідницями, щоб ми повернулись. Близькість, нема близькості сідниці. Спинами, спинами. Близькість – це не близькість вже, а, вибачте, нічого. Це нічого, давайте, так. Ні, кохання, і тільки, давайте послухай конкретно. Мене. Давайте конкретно. Кохання, поєднання цих трьох єдинств – це те, що називається любов. Так от, не може бути у людей, які зійшлися по розрахунку, через 6 років виникнути всі ці три. Може бути дружба, так? Може бути повага. Але отут чечірка і манюрка не поєднуються. Чекай, може бути кохання. Не буде пристрасті. Все в цьому житті може бути. Не може бути. Спільні дітки. І у Пугачова від Галкіна дитина. Може бути кохання, і це підтверджений факт. Що, так, почекайте, давайте Надію Бабкіну, давайте Надію Бабкіну, якщо в Пугачова, Надію Бабкіну і Гора згадаємо. Вони ще Гор голубий. Не який голубий? Голубий, Гор? Ну він не голубий, вони Альберт разом Гор, по кілька років. Голубий? Та ні, чого їх Бабкіну колишній? Давайте згадаємо, давайте, Бійонсе, Джей-Зі, скільки вони разом? Більше 10 років. У них кохання, що він голубий, він Селін не голубий. Селін Діон можна взяти до уваги теж. Там конкретно був шлюб за розрахунком. Але на час свого існування все-таки ми знаємо прекрасно, що вона закохалася в нього ще із яких років? Із 14 років. Це ми звідки знаємо? Це де в газеті ти прочитала? Чи так, на таблоїді? Це де газеті? Самі шлюби, вони інтерв'ю дали. Чи на гламурчики? Де ти прочитала це? Слухайте, ну... Наша позиція. В шлюбі за розрахунком можна закохатися тимчасово. Тимчасово, так, на деньок. Ні, я вважаю, що можна закохатися і можна закохатися ні, довгостроково. Не може такого що бути. Кохання буде тривати не роками. Може бути довгостроково. Може. Ну, тому не, що це, ну, люди зійшлися. Не буде оцього кохання пристрасті, прямо щоб ну, я не міг. Я кидався в ліжко. Аргумент. Те, що в брехні народилося, те, що в брехні народилося, ніколи не стане справжнім. От, і я про це кажу. Це все брехня. Розрахунок. Які брехні, якщо це шлюб, і вони погодились на ці умови? Яка брехня тут може давайте, бути? Вони що суддя, скаже що суддя каже? Що, давайте, суддя? Що це? О, все! Давай! Останнє давайте питання, дівчата. Ну, хто там оце нараховує бали, мені цікаво. Дорогі ведучі, дайте, будь ласка, відповідь на питання, з якої суми починається шлюб з розрахунку? З якої суми шлюб за розрахунком? З якої суми? Ну, шлюб за розрахунком може бути коротким, тоді суми можуть бути $2000. Ну, я вважаю, що класична сума десь $100000. А я це вважаю, мінімально. Немає суми. Це мінімально. А немає ну, суми. Або в майні, Валера, або в посадах яких-небудь. Валера, немає суми. Немає суми? Немає суми. Я тобі поясню, чому. Розрахунок може бути в іншому. От, наприклад, дівчина-продюсер, хлопець-артист. Так? Так. Де тут дійсно, сума? Ти правий. Суми немає. Тут є розрахунок, знаєш, в якомусь покровительстві, підтримці і так далі. Отут шлюб в розрахунку відчасто не в грошах. А знаєш, або, наприклад, там, там чоловік багатий, так, а дівчина там він бере її студенткою. І вона вже студенткою живе не в гуртожитку драному, а вона живе в хорошому домі. А потім вона стає приймою театру, грає в роль театру, або там якоюсь відомою кимось. Дивіться. Навіть не приймою. Просто вона навіть лікарка, так? І вона вже влаштовується не в клініку, третю там поліклініку, а вона в Феофанії працює, не так? Ти розумієш? Дональд Трамп, він ще говорив свого часу, що потрібно обов'язково укладати, от перед шлюбом, як ти збираєшся там одружуватись, шлюбний контракт, де визначена сума. Тобто сума може бути від $10000. Це мінімальна сума, а я вважаю, шлюбного від контракту. Нуля. Від 10 тисяч доларів укладається шлюб. Від нуля. Це може мінімальна бути сума. Користь не в грошах. Не в грошах. А шлюб за розрахунок, а в чому користь? По умолчанню, да, російське слово, є там все ж таки якась віртуальна сума? Є. Немає. Є перспектива розвитку. Слухайте, сума може коливатися в залежності від прагматизму того, хто одружується і розраховує все-таки на фінансування. Назви. Я тобі ще раз хочу сказати, назви. Може дехто повестися і на $1000. Але а більшість я вважаю, все-таки... від
Ну, 40 тисяч на доларів. Перспективу, на проживання, на халяву. 4-1. На 10, шукати. 10, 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 10. Ну, коротше, шановні, Славик, не треба. Шановні глядачі, як вважаєте ви, 067-215-6666, шлюб по розрахунку, вигідно чи не вигідно? Якщо ви вийшли заміж по розрахунку, напишіть і розкажіть нам про це, а ми вам скажемо, хто ви. Пишіть нам свої історії ще на Фейсбук, ранкові курасани. Не забувайте. Паузу зробимо і повернемося обов'язково. Лузерши.